Це справжня історія смаку, що єднає Україну із заходу до сходу. Це наш уже. Це вже український? Я, Євген Клопотенко, об'їхав країну, щоб віднайти секретний інгредієнт нашого борщу. Я просто люблю віскі. А я люблю борщ. І я знайшов унікальних людей і їхні цінності. Для мене борщ ось це якраз пристрасть. Мама, земля. Без цього нема продовження життя. Услышать «я рядом». Свобода – це борщ. Мій Крим розпочався десь 18 років тому. Я став президентом школи і поїхав до Артеку. Тоді я й закохався у півострів. Ще й досі в моїй уяві поєднується запах моря, теплого трав'яного чаю і смачних чебуреків, що можна було купити в будь-якій хатинці у підніжжя Аюдагу. Я любив босоніж прогулюватись берегом моря, слухати спів пташок і проводжати сонцем. Сьогодні я не можу поїхати в Крим, але коли хочу поринути у спогади, їду в маленький ресторан кримсько-татарської кухні в центрі Києва, який відкрили переселенці з Криму. Добрий день. Добрий день. Тут такий аромат. Це що у нас? Це у нас бульйон з баранини, заготовка для борщу. Для справжнього кримського татарського борщу. борщу, так. Нарешті. Асан та Ескадер Буджурови – батько і син. Переїхали в Київ у 14-му, після анексії півострова. Відкрили свою першу чебуречну на житньому ринку. Пізніше з'явився ось цей затишний ресторан в центрі Києва. Борщу меню немає, але часто готують його для себе і особливих гостей. Іскандер, у нас буде борщ на баранині, правильно? Так, так. А що там буде ще? Цибуля, селера, коріння петрушки, морква, Буряк. Це ж без нього не буває. Так, борщу, так, капуста, так. Як ви вважаєте, що найголовніше в борщі? Душа. Та вона буде? Да. Ескандер готує бульйон на баранині близько 2 годин. Спочатку проварює м'ясо, а потім додає туди цілу цибулину, корінь селери та петрушки і варить ще годину. Каждый ингредиент вот добавляется, он пропитывает и мясо, и пропитывается сам. Ви про насиченість смаку, щоб було насичено і круто. Як і я. Звідки ви берете ці рецепти? Звідки такий смак? Воспитание вкуса, так скажем. Вот я, когда рос еще в детстве, видел, как мама, как бабушка что-то готовили. Мне было интересно, я сидел, смотрел, как это, что делается, как делается. Ескандер виріс в депортації в Узбекистані, як і багато кримських татар. Повернулися в рідний Сімферополь тільки в 90-ті. Будували нове життя з самого початку. І ніби все стало на свої місця, як довелося знову залишити рідний дім. Їхній ресторан став маленьким Кримом в Києві, де часто збираються друзі родини. Мне сказали, что Бабан сварил украинский борщ с крымско-татарским акцентом. Он уже почти готов. Можемо додавати капусту і робити засмажку. А як буде буряк по-татарськи? Кримсько-татарськи? Шкундур. Чкундур? Да. А морква? Морква, ауч. Ауч. Да, ауч. Ух ти. А капуста? Капуста лахана. Лахана? Ауч. Круто. А нам треба весь буряк чи ні? Да, я думаю, весь буряк в борще – это класс. Тож чим більше буряку, тим Да, тем смачнейший. у мене є таке слово лучшіше, я кажу. Чим більше буряку, тим лучшіше. Буряком борщ не испортишь. Взагалі, як маслом кашу. Так? Засмажка для борщу насичена прянощами. Тут тобі і паприка, коріандр, багато часнику. А замість томатної пасти – помідори, нарізані великими шматками. Пусть помидоры чуть обмякнут. Перемішуємо і закидаємо в бульйон. Тепер борщ став борщем. А у судан верма барбардах. А як називається? Это называется сюзмехатах. Консервация молока, да? Це щось на кшталт сметани, тільки для пікантності додають багато часнику. Выгоняли скот на выпас. В Крыму это выгоняли на яйлу. Пастухи сами доили. А что-то делали масло, что-то делали брынзу, что-то делали вот такой вот сюзмехатах. Когда А там скот опускали, да, сдавали тебе твой скот и все, что им к нему прилагается. А в залі вже накрили стіл, можемо пригощати борщем.
1,5 часа вас не было. А борща все нет и нет. Да, Ну, его съели это, уже, наверное. вы знаете, если хочешь вкусный борщ, Треба то почекати. приходи трішки. завтра. Да. Ну да, чтобы настоялся. Так аппетитненько все. Будь ласка. Спасибо. Делали с чесноком соус. Скажи Тунчай, пусть тоже положит. Без фасоли? Да, забыл. Фасоль. Да нічого страшного. А я первый раз узнал здесь, в Киеве, что надо фасоль. Фасоль. Я тоже здесь узнал, но оказывается очень вкусно. Квасолю дають лише в центральній Україні. А, да? Да, більше ніде. Я перший раз в житті їм борщ на баранині. Я ніколи раніше цього не їв. Безумно вкусно. Це просто... Класс. Вы мне льстите. Вы нам льстите. Та ні, ну я просто натирав буряк і все. Вот это классная вещь. А що у вас асоціюється борщ? С Украины. Тому і Крим має право мати свій кримський борщ. Так, і насправді я вважаю, що цей борщ він найкраще описує або всі традиції, які є в Криму. Тому що тут є і багато зелені, бульйон з баранини, так? И даже катак с людьми. Хатах сюзме. Я ще не дуже добре знаю мову, але я намагаю, як буде. Я не вмію говорити, але я вмію відчувати. Ми сиділи ось так, сміялися, жартували, згадували кожен свій Крим. Я навіть не знаю, ти просто відчуваєш цей запах моря і вже відчуваєш себе вдома. Море – це моє все. А запах есть у всего. Не только у моря. И горы, и степи. І коли ти повертаєшся до Криму, ти вже відчуваєш цей запах. Він такий, він напевно асоціюється з запахом свободи, коли ти їздиш саме на море. Тому що такий запах свободи ти відчуваєш тут у Києві. Я бачив в очах кожного надію, що колись ми повернемося в Крим, розведемо вогнище на березі Чорного моря, будемо споглядати захід сонця і їсти наш смачний борщ.